На Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили безпілотник. Війська Російської Федерації завдали ударів по громадах області. Відновлення на Миколаївщині. Майже 4 тисячі пошкоджених об'єктів відновили державним, місцевим та донорським коштом. В обласному центрі психічного здоров'я відкрили відремонтоване відділення. Донори робіт – уряди Норвегії та Японії. На Миколаївщині 17 грудня сили протиповітряної оборони знищили один російський безпілотник типу Шахет-131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 17 грудня о 12 годині 5 хвилин у селі Дніпровське Куцурубської громади внаслідок застосування армії Російської Федерації безпілотника невстановленого типу пошкоджено приватний будинок. Люди не були травмовані, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також 17 грудня об 11:52 та 20:55 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по береговій смузі міста Очаків. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні ОВА. Це колишня оселя Лідії. Жінка згадує, будували її разом з чоловіком. Та російські обстріли наприкінці квітня 2022-го зруйнували будинок. Після того забрала мене доченька. Я жила в них. А все одно тягне на своє попіліще. Це літня кухня була, а там була кладовка, там я зробила собі спаленьку, поставила кровать. Ну, нічого, живу. З відновленням будинку, каже її донька Алла, пообіцяли допомогти місцева влада і волонтери. Поки зараз у них в планах поставити на перекритий дах, відновити, тому що повністю треба міняти всі стропила, і балки, і ліз. Шифри вже хлопці привезли. В Первомайському в 2023 році було відновлено транспортне сполучення з Миколаєвом. Запрацювали магазини. На базі відновленої амбулаторії завдяки організації SaveEd облаштували цифровий освітній центр. Тут в планах проводити майстер-класи та частково уроки, каже виконуюча обов'язки директора ліцею Наталя Поліщук. Нам ось вже встановлено меблі, вже завезено ноутбуки, планшети для дітей. Ось якраз оця зала, це призначена саме, тут дітки зможуть займатися, наприклад, інформатикою або іншими, інші навчальні предмети. Також відновили роботу місцевого будинку культури. В процесі водопостачання, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Ми доставляємо людям питну очищену воду, яку розливаємо у єврокуби, отримані від Міжнародного комітету Червоного Хреста, від UST організації, від ЮНІСЕФ. По кожному старостинському окрузі такі є резервуари, там від 5 кубів до кубу. По центру громади близько 13 таких єврокубів ми порозміщали. Внаслідок бойових дій в Первомайській селищній громаді було пошкоджено або зруйновано приблизно 2500 житлових будинків. Десь близько тисячі таких об'єктів ми, заручившись підтримкою донорів, відновили, тобто перекрили дахи, люди встановили вікна, двері за рахунок отримання ваучерних допомог, за рахунок отримання благодійних допомог. Первомайська селищна рада поки що змушена працювати в такому подвійному режимі, виїзні прийоми щоденні тут, в селищі Первомайське, і здійснення прийомів в обласному центрі. Спричинено це потоком багатьох переселенців саме до Миколаєва, каже Коровай. Робота з відновлення триває й в інших селах громади. Забезпечено повністю роботу адмінапарату у Білозірському Старостинському окрузі. Відновлено роботу будинку культури, в якому проводяться освітні локації для дітей. Також в Білозірці, що дуже радує, встановлена модульна клініка, яка на сьогоднішній день відповідає сучасним вимогам. З квітневому водопостачання від початку деокупації є, критична інфраструктура є, так само і в Новоселиці. На сьогоднішній день ми ведемо переговори із кількома донорами задля того, аби встановити станції до очистки питної води, ну так звані осмоси. Ось, і таких осмосів має бути як мінімум 3 по території нашої громади. Вже сформована стратегія відновлення громади до 2027 року, каже Коровай. Загалом на Миколаївщині з 12574 пошкоджених та зруйнованих об'єктів відновлено 3825, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Григор'єва.
З державного бюджету передбачено 1 мільярд 298 мільйонів 724 гривні. З обласного бюджету на відновлення виділено 232 мільйони 378 тисяч гривень. З обласного бюджету виділено кошти на 56 об'єктів, з яких 14 об'єктів – це охорони здоров'я, 18 об'єктів – це освітянські заклади, ЦНАПи, ПРУ, протирадіаційні укриття, 11 об'єктів. Серед них, каже, є й перехідні, повне відновлення яких передбачено вже на 2024 рік. Також передбачено дофінансування 17 об'єктів. Також субвенція була у нас в цьому році полтавського бюджету, Полтавської ОДА, 10 мільйонів, з яких виконано 2 об'єкта медичної сфери. З початку дії програми «Є відновлення» на Миколаївщині отримано 4963 заяви щодо компенсації за пошкоджене майно. Комісія з надання компенсації вже затвердила надання компенсації на суму 217 мільйонів для 2262 заявника. 1909 власників житла вже отримали компенсацію на загальну суму понад 140 мільйонів гривень. Ще 150 мільйонів отримали люди, в яких знищене майно, каже Григорєва. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. На відремонтованому поверсі Миколаївського обласного центру психічного здоров'я два відділення. В чоловічому 60 місць, в жіночому 40. Ремонт робили 4 місяці. Насамперед, це була заміна вікон, заміна лінолеума. Поставили двері за новими стандартами. В психіатрії раніше їх не було. Наразі затверджені нові нормативи. Повинні були додатися двері. Також косметичний ремонт стін, заміна сантехнічного обладнання, також була заміна ліжок, були функціонально придбані функціональні кроваті, і одіяла, подушки, білизна, гігієнічні набори та інше. Замінили 81 вікно, 20 міжкімнатних дверей, світильники та проводку, встановили бойлери тощо. Це насамперед гострі два відділення. Це пацієнти, які перебувають в загостреннях своїх станів, такі як галюцинаторні синдроми, бредово-маячні симптоми. Тому вони насамперед, коли поступають, вони знаходяться в цьому відділенні. В обласному управлінні охорони здоров'я пріоритетність ремонтів медичних закладів пояснюють так. Це єдиний заклад Миколаївської області, який надає послуги в цьому напрямку. За останній час після повномасштабного вторгнення ми відмічаємо збільшення кількості звернень до цього закладу майже вдвічі. Загальна площа відремонтованих стін та стель – близько 4 тисяч квадратних метрів. 1200 квадратів – заміненої підлоги. Загальна сума зараз становить 200 тисяч доларів. Сюди входить безпосередньо як сам ремонт, так і обладнання, яке було надано цьому центру. Стосовно цього конкретного об'єкту, тут донор інший, тут донор – це Японія та Норвегія, але вони вибрали цього ж підрядника, і також роботи на цьому об'єкті вони, так кажучи, витримали свою досить репутацію швидкого підрядника. Вони зробили всі роботи, включно з тендерами, з переговорними процедурами, з усіма, і з виконанням робіт всього 4 місяці. І представники підрядника, і обласної влади розповіли, що на цьому об'єкті співпраця не закінчується. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. 17 травня 2022 року у полоні ворога перебуває син Марини, захисник Маріуполя. Інформацію ми могли узнати тільки від звільненого пограничника, не знаю, як українською мовою, який зв'язався з онучкою в Києві, і на 31 грудня минулого року він був в Курську. Ну, якоби там було все нормально, ну, так як, ну, може, не хотіли ще й говорити все. Я тут, його дочка в Києві, а як ж, їздить по іншим містам, їздила в Женеву, ми весь час виходимо.
аби нагадати суспільству та владі про військовослужбовців, які другий рік поспіль у полоні Росії, на мітинг прийшла Катерина, наречена військовополоненого. Потрапив 12 квітня 2022 року в полон з заводу імені Ілліча, місто Маріуполь. Обмінів нема, інформації нема. Чекаємо. Хлопці, які повертались з полону, передавали інформацію про те, що бачили його. Це все. І остання інформація була близько 8 місяців тому. Звертаємось всюди, де тільки можна. Всюди дзвониш, кажуть, ми також нічого не знаємо. Люди будуть знати, не будуть забувати, пам'ятати, більше говорити, і це дійсно допомагає. Тому що з часом війни люди починають забувати, що у нас війна, і що люди, воїни наші перебувають в поганих умовах, перебувають в полоні. Другий рік на повернення з полону тата та дідуся чекає Ольга. Говорить, на мітинги виходить постійно. Вийшло, що тато потрапив раніше, а дідусь пізніше трошки. Чекаємо їх вдома. Надіємося, що скоро всі наші полонені повернуться додому. І всі будуть новорічні свята святкувати разом всіма родинами. Близько 70 людей вишикувались у живий ланцюг, розповіла Лілія Першина, керівниця об'єднання дружин та матерів захисників України. Акція «Не мовчи, полон вбиває» тривала 1 годину. Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Ігор Фінкельштейн – один з учасників акції «Гроші на ЗСУ», яка відбулася 16 грудня під будівлею міської ради. У 10:21 була об'явлена повітряна тривога і поліція діалога, яка теж тут була, предложила пройти у сховище. Ось тут вказівники є з двох сторін, що тут знаходиться сховище, але ні поліцію діалога, ні людей приміщення не пустили, двері не відчиняли, люди стучали. Ось там 2 дзвінки із того боку – ноль. Чоловік показує зроблені ним фото. Говорить, що на акції було приблизно 30 людей, серед них – діти. Слава Богу, що через 20 хвилин закінчилось. Тривога. І тільки тоді відкрили двір ось так от і не пустив поліцію, а охранник казав, що вони пускають сховище тільки у будні дні. Під час забезпечення публічної безпеки поліцейські виявили факт недопуску учасників масових заходів до укриття під час оголошення повітряної тривоги. За вказаним фактом слідчі відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління поліції ГУНП Миколаївської області розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Це залишення в небезпеці. Санкція вказаної статті передбачає покарання до 2 років позбавлення волі. Речниця міськради Олена Денисова в переписці з журналістами Суспільного сказала, що наразі проводиться службове розслідування щодо цього випадку. Всю офіційну інформацію буде надано згодом. Одночасно поліцейські встановлюють всі обставини події та проводять слідчі заходи, розповіла речниця Нацполіції області Вікторія Хіль. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.